Учні гвардійської школи запевняють, що знають, як поводитись у ситуації небезпеки, бо їм про це розповідають дорослі, зокрема, учителі. У нас є дуже багато таких тем, які стосуються і пожежної безпеки, і пожежа в лісі, пожежа в квартирі, газової безпеки. Коли масові загрожування, наприклад, теракту, потрібно знайти таке місце, щоб десь сховатися. Якщо ти бачиш, якщо десь побачили озброєних людей, потрібно йти в іншу протилежний бік і спокійно не бігти. Не забувають у навчальному закладі і про військову підготовку. Старшокласник Андрій, до прикладу, обізнаний у цій справі. Це навчальна граната F1 для оборонного бою, це граната для наступального бою, це міна протитанкова, яка дає змогу уразити танк, це магазин АК-47. Це патрони. А Ірина та Наталі вміють надати першу медичну допомогу. Потрібно спочатку її перекисом води взяти, потім бінт, наложити вату, яка буде оброблена зеленкою, і замотати бінтом. Все. Стас також перелом, потрібно накласти щинець, якщо перелом закрити. Також потрібно дати потерпілому знеболюючу таблетку, 1-2 таблетки анальгіну, залежить, який в неї біль. На місце перелому прикласти холод для зменшення болю, також викликати швидку або доставити її до цього місця. Просвітницька робота, а також практичні заняття з учнями відбуваються постійно. Планом передбачено виховні години, бесіди, перегляд кінофільмів, які пов'язані з надзвичайними ситуаціями. Крім того, передбачено тренувальні заняття по евакуації учнів і працівників укриття і пункт евакуації. Тож цього разу і учні, і педагогічний колектив спрацювали злагоджено, як книжка пише. Подібну роз'яснювальну роботу проводять навіть у дитячих садках. Зокрема, і у Райковецькому проліску. Діти у формі гри дізнавалися, що робити у випадку пожежі. А також відпрацювали план евакуації. Дарина Денисенко, Ілля Васильєв із Хмельницького району для Подільської панорами.